У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про економічне бронювання. Передбачається, що кожен суб'єкт господарювання, який сплачує підвищений військовий збір у 20 тисяч гривень на місяць за працівника, має можливість його забронювати. Сплата підвищеного збору відбувається не працівником, а самим бізнесом. Також повідомляється, що нардепи подадуть два альтернативних законопроєкти, що будуть включати моделі з бронюванням за рівнем зарплати у понад 35 тисяч гривень, змішану модель – 35 тисяч гривень зарплати для найманого працівника, 20 тисяч військового збору для ФОП.